Варламов. У словаків. Шайба наближуватись десь дистанції 2-2,5 метрів. Розстріляв Ерсберга. Незручне дуже для голкіпера на місце. Між щитком і блокером спрямував шайбу. Ну а зараз Кочетков буде розтягувати і проміж щитків. Ну як завжди, Кочетков досягає успіху. Стій. Виконує боліт. І так само безхитростно. Марек Словак. Ні, вручає Ерсберг. Шпагатик. Петерсен. Гол! Ну і ось, хет-трик таки оформлює. Фредерік Петерсон. Серія булітів. Донбас переграє срібного призера словацької першості сезону 11-12. Що, на цьому будемо?